Колеги, давайте поговоримо про ускладнення лікування цукрового діабету другого типу, як запобігти побічним діям. І ми з вами розуміємо, що в глобальному тягарю хвороб при цукровому діабеті Україна посідає першу сходинку серед європейських країн. І 50% – це є цукровий діабет, 25% – це є ускладнення з боку нирок, діабетична нефропатія, тому сьогодні ми приділяємо певну увагу саме пацієнтам із цукровим діабетом. При скринінгу цукрового діабету що відбувається? Це відбувається рівень, контроль за рівнем глюкози на ЧЕ, глікованого гемоглобіну, тесту з навантаженням за допомогою глюкозотолерантного тесту. І надалі ми маємо середні показники, за якими виставляється діагноз або діабет, або предіабет. І тут що важливо? Важливо контролювати глікемічний профіль пацієнта і при лікуванні надавати пріоритет лікарським засобам з доведеною перевагою серцево-судинних захворювань і низьким ризиком гіпоглікемії. Тому в європейських рекомендаціях рекомендовано уникати гіпоглікемії. І які ж класи лікарських засобів на сьогодні використовуються? Ми розуміємо, що європейські рекомендації у таких пацієнтів рекомендовано застосовувати інгібітори НЗКТГ2, а також GLP-1 для додаткового контролю рівня глюкози, цукрознижуючі агенти – це є метформін і піоглітазон та інші. Давайте подивимось, які ж лікарські засоби, які рекомендовані Європейським товариством кардіологів, використовувати, які є і зареєстровані у нас в Україні. Ну, перший клас – це інгібітори натрію глюкозного котранспортеру, інгібітори НЗКТГ2, це дапагліплазін і емпагліплазін. А сюди ж також відносяться агоністи рецепторів глюкагоноподібного пептиду GLP-1, і це є ліксисенатід, ліраглутід і семаглутід, а також піоглітазон. Тут є ще інгібітори діпептидази 4, саксагліптін, алагліптін, сітагліптін і лінагліптін, інсуліни тривалої дії, інсуліт гларгін і інсулін деглутек, а також бігуаніди, це є метформін, похідні сульфанілсечовини глімепіріл і гліклазід, і фіксовані комбінації дапагліфлазіну з метформіном і емпагліфлазіну з метформіном. Які ж доказові дані даних лікарських засобів? Метааналіз результатів серцево-судинних досліджень інгібіторів НЗКТГ2 серед пацієнтів з діабетом другого типу та високим ризиком атеросклеротичного серцево-судинного захворювання у двох групах. До першої відносилися загальні основні побічні серцево-судинні події і основні несприятливі серцево-судинні події за станом атеросклеротичного серцево-судинного захворювання. Лікування інгібіторами НЗКТГ2 та або GLP-1 може розглядатися для зниження ризику серцево-судинних захворювань незалежно від міркувань контролю глюкози. І це є рівень доказовості ЦЕМ. Яка ж відбувається взаємодія, да, і вплив ліків на фармакокінетичні характеристики інгібіторів НЗКТГ2. І ми спостерігаємо з вами, знайома нам табличка, метформін, глімепірід, піоглітазон, цитагліптін, лінагліптін, баблігоза, а також симвастатін, валсартан, раміпріл, гідрохлортіазід, тирасемід, вірапаміл і варфарін можуть вступати у взаємодію теоретично, але ця взаємодія буде клінічно незначущою. Інший метааналіз випробувань серцево-судинних результатів із застосуванням агоністів рецепторів глюкагоноподібного пептиду, де спостерігався ризик серйозних несприятливих серцево-судинних подій та його компонентів. І за результатами даного дослідження було доведено, що інгібітори НЗКТГ2, а також GLP-1 є кращою терапією для зниження рівня глюкози для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу та серцево-судинними захворюваннями, незалежно від контролю глюкози та фонового використання метформіну.
Як же відбувається метаболізм глюкагоноподібного пептиду 1 через систему цитохром П450? І маємо за результатами доклінічних досліджень дані препарати, получається, проходять через систему П450, і тут приймають участь цитохроми 3А4, 1А2 і 2Б6. Але в клінічних умовах, коли використовували як індикатори даних цитохромів мідазолам, кофеїн, декстраметрофан, есфарфарін і омепразол, результати були іншими. Аналіз фармакокінетичних профілів для мідазоламу та есфарфаріну не показав суттєвого ефекту від одночасного застосування GPP-1 на кривій концентрації. А омепразол, кофеїн та декстраметрофан показали зниження кривої концентрації та максимальної концентрації після одночасного введення GPP-1. І існує на сьогоднішній день гостра необхідність у найкращих доклінічних моделях, а потім клінічних, для оцінки потенційних ризиків взаємодії даних лікарських засобів. Що стосується піоглітазону. Досліджувався вплив піоглітазону на основні побічні серцево-судинні події, нефатальний інфаркт міокарду та нефатальний інсульт у пацієнтів із цукровим діабетом другого типу. Пацієнти були розподілені на дві групи із встановленим атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням і без нього. В анамнезі і на початку дослідження спостерігалися дві групи пацієнтів. Піоглітазон слід розглядати у пацієнтів із цукровим діабетом другого типу або з високим ризиком розвитку цукрового діабету другого типу для профілактики кінцевих точок серцево-судинних захворювань, особливо у тих, у кого в анамнезі встановлено серцево-судинне захворювання. І які ж ризики використання піоглітазону? Властивості, фармакологічні властивості піоглітазону здатні підвищувати затримку рідини, а також призводять до ризику периферичного набряку. А це, в свою чергу, призводить, що якщо доєднати інсуліни, то виникає при дисфункції нирок, цей ризик периферичного набряку ще більше збільшується. Також при застосуванні піоглітазону спостерігалося підвищення ваги через розширення жирової тканини і підвищений ризик виникнення серцевої недостатності, а також підвищення рівня смертності від серцевої недостатності. Виходячи з доказових даних та оцінки чистого ризику, доцільно розглянути можливість використання піоглітазону для зниження ризику серцево-судинних захворювань у пацієнтів із цукровим діабетом другого типу та серцево-судинними захворюваннями. Але ж слід пам'ятати, що піоглітазон у пацієнтів з серцевою недостатністю підвищує рівень смертності. Який же ж метаболізм піоглітазону через систему цитохром П450? І дані доклінічних досліджень показують нам, що відбувається взаємодія через цитохроми 2С8, 3А4, 3А5, 1А2 і 2С19. І ці цитохроми відповідають за метаболізм піоглітазону, і він може бути сприйнятливим до лікарських взаємодій. Цукрознижуючі лікарські засоби із серцево-судинною безпекою без поступової ефективності, підтвердженої спеціалізованими випробуваннями. І такі інгібітори дипептил-дипептидази, як саксагліптин, алагліптин, сітагліптин і лінагліптин, спостерігалися в клінічному дослідженні, де відбувалася оцінка госпіталізації з приводу серцевої недостатності відповідно до лікування саксагліптином в порівнянні з плацебом. І оцінка кривої Каплана-Майера та відповідні коефіцієнти ризику представлені через 6-12 та 2 роки. І ми спостерігаємо, що госпіталізація була підвищеною на саксагліптині. Інші клінічні дослідження, де оцінювались серцево-судинні результати, такі як текоз,
Це сита-гліптін і кармеліна, ліна-гліптін у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу і серцево-судинного та ниркового мікросудинного результату. В даних дослідженнях не виявлено збільшення ризику серцевої недостатності у порівнянні із плацебо. Клінічне дослідження Кароліна, де досліджувалися і порівнювалися лінагліптін проти глімепіріду у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, не продемонструвала різниці у порівнянні з глімепірідом. І глімепірід не відрізняється від плацебо по безпеці серцево-судинних захворювань. І це доведено в дослідженні Кароліна. Метаболізм інгібіторів діпептил-діпептидази через систему цитохром П450. Саксагліптін, сітагліптін і лінагліптін мають метаболізм відбувається через ферменти цитохром 3А45 і глікопротеїни. Але по даним лікарським засобам взаємодія відбувається не взаємодія може бути не клінічно значущою. І доведено, що саксагліптін, сітагліптін, лінагліптін є субстратами ферментів цитохром 3А45 не повністю метаболізуються ферментами цитохром 3А4, оскільки вони є слабкими субстратами цитохром 3А4. А взаємодія з варфарином, дігоксином та статинами не є клінічно значущими. Наступні у нас є інсуліни. Ми пам'ятаємо, що досліджувалися інсуліни довготривалої дії. Інсулін гларгін, клінічне дослідження Origin. Спостереження відбувалося впродовж 6 років. Досліджувалися пацієнти з цукровим діабетом другого типу, а також з порушенням глюкози на чі і порушеної толерантності до глюкози. І після медіанного спостереження частота результатів серцево-судинних захворювань не відрізнялася між двома групами. В наступному дослідженні, воно подвійне сліпе, рандомізоване клінічне, Девойт, порівнювалися ці два інсуліни, інсулін деглутек і інсулін гларкін. І не було суттєвої різниці в первинному складі серцево-судинної смертності, нефатального інфаркту міокарда або нефатального інсульта між групами. А також спостерігалася значно нижча частота гіпоглікемії на інсуліні деглутек у порівнянні з інсуліном гларгін. Цукрознижуючі препарати, які не тестували в спеціалізованих дослідженнях серцево-судинних результатів. І також було дві групи. Досліджувалися метформін, глімепірід, гліклазід, глібінкламід, гліпід, талбутамід і репагленід. І пацієнти були без попереднього інфаркту міокарда і з попереднім інфарктом міокарда. І було доведено, що метформін, а також похідні сульфанілсечовини, глімепірід і гліклазід мають доведену відносну серцево-судинну безпеку гліклазиду та глімепіріду. І коефіцієнт ризику для різних кінцевих точок у даних дослідженнях у зв'язку з монотерапією різними цукрознижувальними засобами відповідно до попереднього інфаркту міокарда був кращим. Стосовно бігуанідів, доклінічні дослідження свідчать про те, що метаболізм відбувається через цитохром 2С11, 2D1 і 3А12. Але ця взаємодія, яка може виникнути, вона не є клінічно значущою. Гліклазід, взаємодія через систему 2C19, і ось тут цікавими є даними, що може відбуватися взаємодія у пацієнтів із поломкою генів 681 і 636, G більше А. І який же фармакологічний ефект? Це зниження метаболізму гліклазіду в двох видах генів, і відповідно гліклазід може накопичуватися в організмі і призводити до гіпоглікемії. Що ж нам говорять
Американська діабетична асоціація щодо ризиків використання метформіну. Довгострокове застосування метформіну може бути пов'язано з дефіцитом вітаміну В12, і тому слід розглянути можливість періодичної оцінки рівня вітаміна В12 у осіб, які отримували метформін, особливо у пацієнтів з анемією або периферичною нейропатією. І ми вам рекомендуємо для поповнення дефіциту вітаміна В12 використовувати вітамін В12 Анкерман. Це високодозований вітамін В12 у таблетованій формі, єдиний в Україні із дозуванням 1000 мікрограм. Використовується по 1-2 таблетці на добу. Фармакотерапія діабетичної полінейропатії як ускладнення цукрового діабету також достатньо складна, і сьогодні ми не будемо зупинятися на взаємодіях через систему цитохром, але ж хочеться сказати, які препарати використовуються при нейропатичному болі і на що слід звертати увагу. Це габапентіни, прегабаліни, інгібітори зворотнього захвату серотоніну, опіоїдні анальгетики і трициклічні антидепресанти, блокатори натрієвих каналів, місцеві анальгетики і альфа-ліпоєва кислота, яка в рекомендаціях Американської діабетичної асоціації 24-го року розглядається як ефективна для лікування больової форми діабетичної полінейропатії. І стратегії профілактики та лікування нейропатичного болю. Вони можуть бути фармакологічні і нефармакологічні. І високими доказами є, в першу чергу, глікемічний контроль. Середньодоказові дані – це уход за ногами і модифікація способу життя, а також використання антиконвульсантів і інгібіторів зворотнього захвату серотоніну або антидепресантів. Слабодоказові – це місцеві анальгетики, трициклічні антидепресанти, опіоїди, а також альфа-ліпоєва кислота і вітамін В12. Окрім цього, можуть використовуватися фізіотерапевтичні методи лікування. Хочеться наголосити на тому, що альфа-ліпоєва кислота – органічна сполука на основі сульфатів, що виробляються рослинами, людьми та тваринами. І здорове людське тіло може синтезувати достатню кількість альфа-ліпоєвої кислоти для очищення реактивних форм кисню та збільшення кількості ендогенних антиоксидантів. І кількість альфа-ліпоєвої кислоти всередині організму значно знижується з віком, що призводить в свою чергу до ендотеліальної дисфункції. Альфа-ліпоєва кислота є потужним антиоксидантом та природним дитіоловим з'єднанням, що призводить до мітохондріальної біоенергетичної реакції. Вона досліджена у багатьох клінічних дослідженнях на різних групах пацієнтів впродовж до 4 років. І сьогодні ця молекула має дуже великий потенціал, і вона розглядається і досліджується у пацієнтів, які перенесли COVID-19, онкозахворювання, як протизапальний лікарський засіб та в інших ситуаціях. При діабетичній полінейропатії альфа-ліпоєва кислота доведена, що терапія нею продемонструвала високу ймовірність зниження болю на 50%. Щодо потенційного впливу дієтичних добавок на прямі оральні антикоагулянти. І ми пам'ятаємо дану табличку, що альфа-ліпоєва кислота демонструє антитромбоцитарну активність, а отже потенційно може підвищувати ризик кровотечі при одночасному використанні з прямими оральними антикоагулянтами. Але ж період напіввиведення альфа-ліпоєвої кислоти є 10-20 хвилин, а період виведення 40 хвилин. Тому якщо використовувати її в різні часи у наших пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями, та цукровим діабетом, то застосування це можливо. І вашій увазі Тіагама і Тіагама Турбо у дозуванні 600 мг. Тіагама піклується про нерви, пошкоджені діабетом.
Хочеться ще представити вам обсерваційне дослідження, це де досліджувалася жиророзчинна форма вітаміну B1, бенфатіамін, і доведено, що через 9 тижнів 2/3 пацієнтів повідомили про полегшення симптомів нейропатії, такі як печіння, оніміння і парестезія. І вдогонку до тягами і тягами турбо пропонуємо використовувати мільгаму. Вона впливає на нейропатичні та ноцицептивні компоненти болю. Дякую вам за увагу. Наталія Анатоліївна, дуже цікаво. І ви знаєте, є питання до вас. Дивіться, Тетяна Матіко питає. Доброго дня. Чи можна призначити пролонговані форми метформіну хворому з цукровим діабетом, але швидкі з клубочкою фільтрації 40 мл на хвилину на поверхню тіла? А там, по-моєму, до 35 швидкість. Так, да, да, ще можна. Але контролювати, обов'язково контролювати швидкість клубочкової. Дякую. І ще Тетяна Матійко питає. Пацієнтка з цукровим діабетом другого типу. Супутня гіпертонічна хвороба, перенесене гостре порушення мозгового кровообігу, глюкоза наче 6,8, постпрандіальна 10,8, глікований 5,06, швидкість клубочкової фільтрації 18, знаходиться на прийомі 1000 мг метформіру, якими цукровими знищуючими препаратами краще замінити метформін. Дякую. Ну рекомендації, це перша лінія. НЗКТ2, да. А можливо, тут же потрібно інсулінний. Угу. Можливо, тут же навіть і інсуліни. Було б вже краще таку хвору перевести на інсулін. Тому що ні в коєму разі метформін тут же нікому не так. Так, до попереднього питання забула додати, що вік пацієнтки 75 років. Ну це не має значення, але да. Ну треба підбирати. Я би тут з такими клубочкою фільтрацією швидкістю, я би гратися. Да, тому що якщо інгібітори АПФ, то дивіться, ми ж пам'ятаємо з вами, що також там до 15, да, так, наприклад. Так. Куди тут вже з 18? Ну, це так. Сьогодні призначу, а завтра вдох стало гірше, а може стане краще? Ну, скоріше, інсуліни. Дякую вам. І дуже цікаво. Ви знаєте, шановні колеги, на мій погляд, ну, це я, ну, знаєте, Тетяна Наталія Анатоліївна попросила, щоб вона зробила якраз таку, як клінічний фармацевт, таку лекцію взаємодія цукровознижуючих препаратів і інших препаратів. Тому що, ну, це дуже важливо, тому що ми призначаємо, і ми не знаємо, що ми призначаємо, як вони будуть взаємодіяти між собою. Тому, на мій погляд, роль клінічного фармацевта дуже важлива для нас, лікарів. Я не знаю, як для фармацевтів, вибачте, але нам, лікарям, дуже цікаво і дуже важливо. Ну, Марина Миколаївна, тут ще цікаво було подивитися взаємодію при діабетичній полінейропатії, де використовуються антидепресанти, трициклічні, да, і так далі. А там уже інша справа взаємодії із препаратами, що застосовуються при серцево-судинних. Знаєте, у нас в слідуючу 12-го буде якраз 12-го, будемо про прегабаліни ми говорити. І ви знаєте, в мене буде доповідь якраз серцево-судинним захворюванням. Ви знаєте, ми будемо з вами разом, мабуть. Добре, домовилися. Добре, дякую, Марина.